Вітаю, товариство. Декілька місяців тому я повідомляв, що за мною стежать. І ось настав час розповісти деякі подробиці цього не дуже захопливого детективу. Нагадаю, 25 січня цього року майстри СТО, які вже багато років обслуговують мій автомобіль, повідомили мені, що під час техогляду вони виявили на ньому невідомий пристрій. Все, задня частина. Де воно там усе? О. Я одразу покликав на допомогу адвоката Миколу Риховського, і разом ми вирушили на станцію. Звісно, одразу викликали поліцію. Хочу повідомити вам про злочин. Я здав на СТО свій автомобіль з метою проведення техогляду. Під час техогляду майстрами був виявлений сторонній пристрій під днищем автомобіля. Хто це встановив, цей пристрій? Хто встановив, от ви і будете з'ясовувати. Ви будете з'ясовувати, хто встановив, а хто виявив майстер, який проводив ремонт автомобіля. Так, ви не підозрюєте працівників СТО? За жодних обставин. Патрульний екіпаж приїхав доволі швидко і, оглянувши автомобіль, викликав слідчо-оперативну групу, яка після приїзду та огляду автомобіля своєю чергою викликала вибухотехніків. Вибухотехніки оглянули автомобіль, демонтували сторонній пристрій і визначили, що це GPS-трекер, що працює. Немає внешні речовини. Ось сюди літіва батарейка, все остальне вже плате. Воно нічого не має такого на місці. Тобто якийсь флеш-накопичувач, куди ця інформація? Так, ось сюди я бачу, у ньому є сім-карта, чи це виходить карта. Ось накопичувача. Тут все є. Можливо, це сім-карта. Але я теж її не витягую. Можливо, вже співробітники ОІ поскажуть вам точніше. Так, це лайф-паскар. Чи ні, Водафон. Карта Водафону. Ось сюди видно. Їхній значок. Вона була на корпусі. Звісно, все відбувалося за процедурою. Слідчі, поняті, я написав всі необхідні пояснення, слідчі опитав майстрів станції та закрутилося колесо правосуддя. Але історія мала розвиток. За декілька днів я зрозумів, що забув на СТО свої шкіряні рукавички. І коли за тиждень приїхав за ними, попросив хлопців про всяк випадок ще раз оглянути автомобіль. В це важко повірити, але як у давно забутому мемі. Вони знову виявили такий самий GPS-трекер, але вже в іншому місці. І знову все по колу. Поліція, слідчо-оперативна група, вибухотехніки, паняті, папірці. Після місяця марного очікування початку розслідування на запит адвоката Миколи Риховського надійшла лише ось така відповідь від МВС. Повідомляємо, що відповідно до статті 216 КПК України дане кримінальне провадження було скеровано до Головного управління Служби безпеки України у місті Києві та Київській області. Я не хотів нічого коментувати раніше, бо був впевнений, що хоча б формально розпочнуться слідчі дії. Але за 5 місяців з моменту виявлення першого GPS-трекера зі мною ніхто навіть не зв'язався. Мене не викликали на допит і жодні слідчі дії за моєї участі не проводились, з чого можна зробити висновок, що слідство не ведеться. Тому хочу сказати, я, звісно, розумію, що у вас там багато інших, більш важливих справ і вам не до розслідування таких дрібниць, як стеження за головою профільної зброярської асоціації. Але ваше мовчання красномовніше за вашу відповідь. І єдине можливе пояснення вашій мовчанці – це те, що ви вийшли або боїтеся вийти самі на себе. Тому, користуючись нагодою, про всяк випадок ще раз повідомлю. Алкоголем я не зловживаю. Наркотичні речовини не вживаю. Зброєю та наркотиками не торгую. Не маю суїцидальних намірів, маю здорове серце та амбітні плани. Тож, товариство, буду тримати вас в курсі. Раптом з'являться новини від слідства – буду повідомляти. А поки поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та підтримуйте цей канал. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.